что ранее заминала ледяный поток и нерухомые дни. Я все памятаю, не хочу забывать, это так мало. І здивіть себе, напевно, знов так треба шукати своє щастя і мать спокійніше, і раніцю лишить своєю усмішкою той, хто був амаль незвичайний, витече в натовп і навіть згубиться в ім. Я не ведаю, чому тепер не розвітатися з отчаєм.